Добрий вечір. У прямому ефірі телеканалу ТВАЙ програма «Сьогодні про головне». Я Сергій Руденко. Будемо говорити про події сьогоднішнього дня. Сьогодні Верховна Рада України ухвалила низку важливих законів. Сьогодні ж під Верховною Радою були сутички. Утім, про це ми будемо говорити у другій студії. У першій студії ми будемо говорити про гуманітарну політику України під час війни. Сьогодні до нас у студії завітав Олександр Сич, віце-прем'єр-міністр України. Вітаю вас, пане Олександр. Добрий вечір. Отже, перед тим, як розпочати нашу програму, пропоную п'ятірку найпопулярніших новин від нашого сайту, від сайту телеканалу ТВАЙ. Отже, міністром оборони України став Степан Полторак. Рада прийняла антикорупційну стратегію до 2017 року. Закони про прокуратуру та про протидію фінансуванню тероризму. У Києві пройшов марш слави на честь 72-ї річниці утворення УПА. Верховна Рада відмовилася розглядати законопроект про визнання УПА воюючою стороною у Другій світовій. Під парламентом сталися сутички із застосуванням коктейлів Молотова. Більше новин дивіться та читайте на нашому сайті, на сайті телеканалу tvi.ua. Одночасно із нашою програмою ми проводимо смс-опитування наших телеглядачів. Сьогодні ми питаємо наших телеглядачів, що означають сьогоднішні сутички під Верховною Радою. Народний протест, провокацію, руку Кремля, випадковість. Надсилайте свої смс-повідомлення на номер 067-215-66-66. Отже, пане Олександре, як би ви відповіли на це запитання, оскільки ви є представником Всеукраїнського об'єднання «Свобода», що сьогодні відбувалося під парламентом? Ще раз добрий вечір. Перш за все, я з вашого дозволу привітаю всіх співгромадян з великим святом Покрову Пресвятої Богородиці. Дай Боже, аби Матінка Божа оберігала кожного з нас, кожну українську родину, всю Україну, а особливо традиційно, як вона завжди оберігала українських вояків, аби сьогодні оберігала всіх тих, хто захищає цілісність України на російсько-українському фронті. На моє переконання, те, що сьогодні відбулося під парламентом України, це було поєднання, з одного боку, цілком закономірного і природнього бажання великої кількості громадян добитися визнання ОУН, УПА на державному рівні, борцями за державну незалежність України, і в той же час намагання здійснити провокацію. Сьогодні такий час, час війни, час політичної кризи, час економічної кризи, цей час дуже багатопридатний для різноманітних маніпуляцій і провокацій. Олег Тягнибок, лідер Всеукраїнського об'єднання «Свобода», відразу ж після того, коли почалися ці дії під Верховною Радою, заявив, що це провокація, тому він закликає всіх тих, хто належить до Всеукраїнського об'єднання «Свобода», до симпатиків, відійти від Верховної Ради, продовжити святкування 62-ї річниці УПА біля пам'ятника Тарасу Шевченку, а всіх, хто залишається там, буде очевидно, що вони є провокаторами. Я думаю, що в кінцевому підсумку наші правоохоронні органи розставлять акценти і крапки над «и», хто і що там робив. Сумом мушу констатувати. Сусідньої держави чи все-таки внутрішніх політичних сил? Я думаю, що може бути поєднання. Справа в тому, що, на моє, знову ж таки, переконання, сьогодні сусідня держава докладає багато зусиль, аби шляхом інформаційного впливу і дестабілізації ситуації в тилу української держави створити якомога більше труднощів, щоб важче було воювати на відкритому фронті проти російської агресії. Тому і те, що вчора відбувалося під адміністрацією президента України, і те, що сьогодні хтось намагався сотворити біля Верховної Ради України, я можу сказати, що очевидно, що маса людей могли піддатися на провокації, але хтось був зачинщиком. І в цьому повинні сказати своє слово правоохоронні органи. Але так чи інакше це кидає певну тінь на «Свободу», оскільки «Свобода» організовувала цей марш. Я повторюю ще раз, в такому разі треба вводити воєнний стан, аби тоді жодна політична чи громадська сила не мала права заявити своє право на виявлення поглядів, як це нам гарантує Конституція. Якщо ж Всеукраїнське об'єднання «Свобода» на вимогу своїх прихильників, своїх виборців зробила акцію для вшанування Української повстанської армії, а хтось цим скористався, ну для цього є правоохоронні органи. Зрештою, весь світ говорить про те, що демократія неможлива без різноманітних ексцесів. Я думаю, що ми можемо зараз проаналізувати будь-яку країну світу, там, взяти рік-два назад. Там, і мені здається, що в інших країнах, скажімо, там, у Франції, там, тощо, такі акції носять значно жорсткіший характер. От. Але, власне, для того є, повторюю ще раз, держава, правоохоронні органи, щоб, з одного боку, забезпечити право громадян на вільне виявлення своєї думки, своїх переконань, а з іншого боку, убезпечити державу від різноманітних провокацій.
Очевидно, російські засоби масової інформації використають цю подію для того, аби в черговий раз сказати про хунту, яка править у Києві. Я пропоную подивитися зараз, як телеканал «Росія» в програмі «Вєсті» розповідала про призначення Степана Полторака. Нагадаю, що сьогодні Верховна Рада України призначила Степана Полторака, командувача Нацгвардії, міністром оборони України. Що розповідали росіяни, пропоную зараз послухати. Вот он в Донецкой области, на полях сражений. Тезка Степана Бандера, его последователь, командующий Национальной гвардией Украины, требует от Киева незамедлительного формирования новой армии. Те, которые начинают рассказывать, что операция идет медленно, плохо, каждый должен заниматься своим делом. И политикам, я говорю, и всем остальным. Не надо умничать, надо помогать. Вопросы из психологической анкеты, на которые теперь отвечают боевики подразделений перед отправкой на Юго-Восток. Готовы ли вы по команде к бою применить оружие, если сепаратисты прикрываются женщинами? Ответ должен быть только утвердительный. В бою под Славянском Нацгвардия проверку прошла. Да я вот тут на дробовик смотрю. Хорошее оружие. За годы, проведенные в лесных лагерях Галичины и Волыни, эти бойцы научились сбиваться в стаи. Тогда, на зимнем Майдане, это были сотни самообороны. Их начальник станет министром, если завтра поддержит Рада. Здесь, в Киеве, никто не сомневается, поддержит. Ну, ось так Росія розповідає про Степана Полторака. Бачите, його вже поставили в один ряд із Степаном Бандерою. Я думаю, що це велика честь для пана Полторака і дуже великий аванс, скажімо так. Що може гуманітарна сфера, гуманітарна політика України протиставити ці відверті брехні, ці маячні, яка йде в тому числі і на територію України? Ми змушені прямо з коліс сьогодні вибудовувати боєздатну інформаційну політику, зважаючи на те, як була зруйнована інформаційна сфера України. Я в даному випадку процитую вже покійного легендарного режисера Ільєнка, який сказав, що український інформаційний простір окупований. Він вперше це сказав, і дійсно з цим треба було погодитися, бо на той момент, коли Росія починала агресію проти України, вона перед тим окупувала український простір, зомбувала українських громадян, створила інформаційне підґрунтя. Я повторю ще раз те, що я сказав перед цим. Спочатку це було зроблено для агресії на південно-східному напрямку української держави, а сьогодні це робиться в українському тилу, в Запіллі. Декілька слів, скажімо так, пунктирно про те, як ми від самого початку вибудовували нашу систему роботи. Ви знаєте, доводилось починати з найелементарнішого. Оскільки українська держава має різноманітні інформаційні ресурси, доводилось просто елементарно координувати їхні дії між собою. У нас на сьогоднішній день є Держкомтелерадіо, Національна рада з питань телебачення і радіомовлення, Укрінформ, інформаційний ресурс, Українське радіо, Українське телебачення, Урядовий кур'єр, РРТ, тощо. Доводилось просто з перших днів своєї роботи на посаді прем'єр-міністра збирати в своєму кабінеті. Я з величезним здивуванням бачив, як деколи люди, які би повинні апріорі один одного знати, обмінювалися візитними карточками. А потім доводилося елементарно збирати керівників прес-служби міністерств, відомств і вчити їх, що робити. Бо дуже часто у нас так буває, ну, принаймні до цього часу було, що таких людей підбирали не за критеріями того, як вони володіють вмінням інформаційної політики, а наскільки вони красиві, симпатичні, вміють подавати каву і тому подібне. А потім доводилося збирати таких же керівників прес-служб і керівників інформаційних підрозділів обласних державних адміністрацій з регіонів і проводити для них семінари в Києві і казати, як вони повинні моніторити пресу, відслідковувати її за наявністю антиукраїнських закликів, закликів до порушення конституційного ладу, територіальної цілісності, і подавати цю інформацію, щоб компетентні органи, а це вже інше питання, теж треба було добитися, докласти максимум зусиль, щоб компетентні органи, які видають ліцензію, чи то на друковані засоби масової інформації, чи то на радіо, чи на телебачення, відбирали цю ліцензію. І на сьогоднішній день вже можна говорити, що помаленьку ця система працює. Бо деколи нам кажуть, а може ми включили такі важливі, як Росія, там жорстко, авторитарно створили Міністерство пропаганди, на що я завжди відповідаю. Війна рано чи пізно закінчиться, а якщо нам аж дуже сподобаються авторитарні методи, ми почнемо помаленьку і все глибше скочуватися у вир авторитаризму. А так, на сьогоднішній день, Держкомтелерадіо, якщо вони видає ліцензії для друкованих засобів масової інформації, воно має право їх відбирати і вже відбирає. Національна рада з питань телебачення і радіомовлення, якщо видає ліцензії для телебачення і радіомовлення, вже сьогодні 1,5 десятка російських каналів заборонені для трансляції в Україні.
Якщо сьогодні Українське агентство з питань Держкіно має право видавати прокатні свідоцтва, воно сьогодні проаналізувало вже більше 200 російських фільмів, і 7 з них заборонило для прокату в Україні. Тобто на сьогоднішній день треба вміти використовувати ті важелі, які ми вміємо. Помаленьку ми їх використовуємо. Ви згадали про Міністерство пропаганди. Ну, це, звичайна така структура, яка може зруйнувати інформаційний простір в Україні. Але, очевидно, Україні не вистачає Міністерства контрпропаганди. Тому що, насправді, та брехня, яку розповсюджують росіяни своїми каналами, вона просто накриває, в тому числі, і громадян України на Сході, на Півдні, і, очевидно, ще в деяких регіонах, там, де люди можуть піймати російські телеканали. Чи є в Україні, як у держави, контрпропагандистські якісь заходи інформувати, наприклад, громадян Російської Федерації про те, що відбувається в Україні, аби вони мали і ту точку зору, і іншу точку зору, і ситуацію аналізували вже від перших джерел, тобто від нас, від українців? Пане Сергію, насправді не треба нам ні Міністерство пропаганди, ні Міністерство контрпропаганди. Сьогодні у нас є достатньо кадрів, єдине, що вони повинні працювати по-сучасному, мобільно, усвідомлюючи, що вони працюють в стані війни. Тому що я десь недавно читав аналітику, скажімо, відповідний розділ пропаганди, який є в Америці, в ЦРУ, в різні часи нараховує так званий батальйон пропаганди від 200 до 400 осіб. Та у нас тільки Укрінформ має там порядка 1,5-2 сотні людей. А Держкомтелерадіо ще має 130, а урядові кур'єри і тому подібне. Ну, Міністерство оборони теж кілька сот має журналістів. Тобто у нас сьогодні є достатньо журналістів для того, щоб проводити ефективну роботу. Питання в тому, що треба вміти її проводити на сучасному рівні, розуміючи всі нюанси проведення інформаційної війни. І розуміючи, що невід'ємною частиною будь-якої війни у сьогоднішній час є саме інформаційна війна. І Росія, як авторитарна держава, яка перебрала всю методику своїй попередниці Радянського Союзу, дуже успішно це використовує. І на внутрішньому, і на зовнішньому фронті. І, до речі, якщо ви зачепили питання зовнішнього фронту, так, ми змушені сьогодні говорити про те, що ми повинні працювати не тільки на українське суспільство, відвоювати не тільки український простір, не тільки дбати за свій тил і боротися на тих територіях, які ми сьогодні звільняємо від окупантів, але працювати і на саму Росію, і на весь світ. І тому сьогодні ми намагаємося максимум зусиль змобілізувати, аби посилити українське іномовлення, яке сьогодні починає все більше набирати обертів на основі Всесвітньої служби радіомовлення і телебачення. От. І плюс долучаємо до того БТБ. Плюс говоримо, і сьогодні набираємо фахівців з добрим знанням російської, англійської мови, посилюємо ці редакції. В перспективі плануємо так само іспаномовні, німецькомовні. На сьогоднішній день на основі Української Всесвітньої служби радіо вже створено цикл новин, які дуже успішно через ретрансляцію в Америці, через Флориду, йдуть майже на весь світ. І буквально це почалося десь від середини вересня. І сьогодні вже прекрасні відгуки йдуть з Канади, Мексики, Австралії, Нової Зеландії, Італії про те, що люди отримують інформацію, англомовну інформацію, і вони починають отримати правду про Україну. А ще говоримо про те, що сьогодні треба посилювати так само і наше представництво при дипломатичних установах, наші культурні центри, наші корпункти. Все це треба робити. Я не кажу, що це вже все зроблено, але принаймні що робити, ми знаємо і помаленьку робимо. На зовнішній арені зрозуміло, що треба робити. Власне, ви вже розповіли. Що робити з внутрішньою політикою, з внутрішнім культурним простором? Тому що дотепер в Україні панували російські видавництва, та вони і зараз панують. Власне, вони тримають найбільші мережі в Україні книжкові, вони контролюють книжковий ринок, вони вирішують, хто з українських видавництв буде представлений в їхніх магазинах, хто не буде представлений в їхніх магазинах. Я знаю, що кілька місяців тому ви обговорювали можливість запровадження квотування книг, які випущені в Росії, не російськомовних, а які випущені саме в Росії. Чим ця вся історія завершилась? Ну, я насправді змалюю таку достатньо непривабливу картинку, коли ми говоримо взагалі про інформаційний простір, не тільки про телебачення, радіомовлення і про друковану пресу, а все те, що формує цінності. Ви згадали правильно і в тому числі і про книжку. Отже, 80% книги на українському ринку – це російська книга, надрукована в Росії. 90% телепродукту і телесеріалів – це російський продукт. 90% пісенного продукту – це російський продукт. Значна частина із нього має яскраво виражений антиукраїнський зміст.
А інша частина, якщо має навіть нейтральний зміст, вона втягує українців у спосіб життя Росії. І з цим треба щось робити. І тому сьогодні, коли ми говоримо про книжку, я буквально, коли йшов до вас, переглядав деяку аналітику, із тих 80%, про які кажу, 30% нелегально проходить через так звані «вікна в лапках» на російсько-українському кордоні. Отже, ця книжка, яка не декларується. Ще 25% додруковується нелегально в Україні. Решта 25% проходить через кордон нібито легально. Отже, питання йде позакривати ці вікна на кордоні. Питання йде про те, що кожен, хто продає російську книжку на українському ринку, як мінімум, очевидно, повинен мати декларацію про те, що вона пройшла митний контроль. Сьогодні ми говоримо про те, що треба відділити українофобську російську книжку від цілком нормальної, бо деколи мені закидають, коли я кажу про оборону української книжки, і для того, щоб дати їй можливості росту, а отже обмежити російську книжку, от, до речі, і в російській пресі, от Сич там хоче заборонити всю російську книжку. Абсолютна брехня. Я не заперечую того, що є хороша російська книжка, наукова, популярна. Зрештою, є сегменти, які поки що український ринок не виробляє, і вона має право на існування, але в той же час я кажу, що російська книжка, яка має антиукраїнський зміст, має проходити якийсь фільтраж. І ми сьогодні розробляємо підзаконні акти, які дадуть право Держкомтелерадіо мати експертні групи, які будуть ліцензувати кожну російську книжку, яка надходить на український ринок, щоб відділити нейтральну книжку, позитивну книжку від негативної. Який термін ці можливі зміни? Це вже розробляється. Тобто, буквально це проходить бюрократичні процедури, буде подаватися на засідання Кабінету міністрів України. Наступне питання, яке достатньо недозначно нібито сприймається, але яке треба зробити, це квотування. Отже, ми повинні захистити український ринок. Сьогодні в нас є пропорція, яку я вже називав, 20 на 80. Ми повинні її змінити. Поступово, звичайно. Тому що, коли я це, до речі, на вимогу своїх книговидавців і самих експертів, коли я назвав те, що вони мені сказали, від їхнього імені дехто з них перелякався і почав заперечити, навіть критикувати мене. Тому що кажуть, якщо ми зараз всю російську книжку заберемо, наші книжні магазини збанкрутують, не буде що продавати і так далі. Я ж насправді кажу про поступовий підхід. Про ліцензування я сказав, про квотування. Сьогодні 20 на 80, завтра зробити 30 на 70, післязавтра 40 на 60. І так, принаймні, довести до того ліміту, коли українська книжка, як мінімум, на половину буде представлена на українському ринку. Українській книжці треба дати шанс. Ну, врешті-решт, і російські видавництва можуть друкуватися в Україні і застосовувати і використовувати всі наші поліграфічні можливості і в такий спосіб, скажімо так, вирішувати питання свого квотування. Тобто, даючи роботу українським видавцям і українським поліграфічним кабінетам. Це нормальна практика, коли кожна держава займається протекціонізмом. Я вже не кажу навіть про протекціонізм в сфері культури, в сфері інформації, але навіть якщо ми говоримо про ринок, про продукцію, кожна держава це захищає себе. А що вже говорити там, де держава просто зобов'язана захищати свій спосіб життя? Дивіться, ще одне дуже важливе питання – виступи російських зірок в Україні. Зазвичай ці виступи проходять у дуже дивний спосіб. В основному всі зірки російської естради отримують тут все кешем. Звичайно, ніхто жодних податків не платить. У серпні міністр культури заявив про те, що нині готується список співаків, які будуть оголошені персона нон-грата. Спершу говорилось про 500 перелік осіб, потім про 14. На сьогоднішній день якось ми регулюємо цей простір? Тобто, хто до нас їде, хто не їде, заробляють, не заробляють? Тобто, який спосіб регулювати цей ринок? Коли ви говорите про деякі санкції, які стосуються культурного простору, то це тільки невеличка частинка всіх санкцій, які повинні бути запроваджені. Ви знаєте, це чисто принципово. Ми вимагаємо від світу, від Європи, від Сполучених Штатів Америки, застосуйте санкції проти Росії. Але самі цього не робимо. Тому ми повинні це зробити. Зокрема, те, що стосується гуманітарних галузей, на тих засіданнях Кабміну, де ці питання обговорювалося, були дані доручення, аби в кожній галузі, і в освіті, і в охороні здоров'я, в культурі, в молоді, в спорту, скрізь склали персональний список санкцій, б секторальні. Персональні – це те, що стосується людей, які проявляють себе жорстко по антиукраїнському, закликають до війни, до розбрату і тому подібне. Очевидно, що ті діячі російської культури, російської естради тощо, які підтримують політику Путіна, які підтримують політику російської агресії, вони в умовах війни, та взагалі в будь-яких умовах, але особливо в умовах війни, не мають права виступати перед українською громадськістю і поширити свої погляди тут. Я не можу вам сказати, хто саме, скільки саме таких осіб, скажімо, отримали заборону на в'їзду до України і на ведення своєї діяльності тут. Тому що це справа спецслужб. Чи будуть
вноситися зміни до чинного законодавства щодо концертно-гастрольної діяльності іноземних громадян на території України? Очевидно, що так. Очевидно, так. І я думаю, що нас сьогодні практика навчила багато чого. Над багатьма питаннями ми теоретично дискутували. Яка повинна бути армія? Скільки треба грошей на армію давати? Яка повинна бути служба безпеки, інформаційна безпека, культурна політика? Як культурна політика повинна охороняти свій спосіб життя? А сьогодні ми переконалися. Якщо ми не навчимося себе обороняти, чим гірше ми будемо це робити, тим дошкольнішою буде завжди потенційна агресія. В тому числі і в культурному, і інформаційному, і в будь-якому іншому плані. А що заважає Україні пробудити нормальну гуманітарну політику, яка б, скажімо так, не програвала у війні з Росією, тому що абсолютно очевидно, те, що відбувається нині в Україні, я маю на увазі війна справжня, і тому передувала інформаційна війна. Тобто, фактично, Україна програла інформаційну війну, гуманітарну війну. Фактично, ми підготовили наших громадян до того, що прийшли росіяни. Вірніше, росіяни самі їх підготували до цього. Тобто, очевидно, що гуманітарна політика має бути так само важливою нині для держави, як і будь-яка політика. Тобто, це питання взагалі національної безпеки. Ніхто ніколи не артикулював цього питання, тобто гуманітарної політики, як частини оборони України. Пане Сергію, ви знаєте, моя мрія полягає в тому, щоб ваші слова почули якомога більше тих чиновників, від яких залежить розподіл фінансово-економічних ресурсів у нашій державі. Тому що насправді сьогодні говорити про те, про що ви говорите, що треба вміти формувати гуманітарну політику, і вона не менш є важливою, ніж політика оборонна. І книжка, пісня, фільм, цінності, є та сама зброя, є та сама артилерія, є ті самі набої, до дуже багатьох людей не доходять. І, власне, коли спілкуюся з людьми, які мають старий спосіб мислення, вони оперують критеріями, які дуже важко накласти на систему оцінок цінностей. Тобто кілометри, квадратні кілометри, там мільярди, тонни, кілотонни. І люди не розуміють, що не тільки технологічні процеси, які є в державі, не тільки виробничі процеси, які є в державі, є цінними для економіки, для життя суспільства. Взагалі цінною є людина, а все решта обслуговує людину. І коли мені розказують про те, що якщо укласти інвестиції в економіку, то їх можна прорахувати, і через якийсь час вони дадуть результати, дивіденди, а от в освіту неможливо, в культуру неможливо, то я апелюю до того, що не потрібно забувати. Людина має стояти в центрі всього, а все решта обслуговує людину. Тому ви абсолютно праві. Гуманітарна політика, вона є основою життя суспільства. Якщо ми навчимося думати з точки зору людини, з точки зору її цінностей, її внутрішнього світу і формування здорових цінностей на основі притаманних нам родинних, християнських, національних, загальнолюдських цінностей, тоді на все буде гаразд. Тому що, якщо ви сказали, що ми програли, я, може, не зовсім з вами погодився, ми програвали на початковому етапі. Але ми з коліс почали вибудовувати свою політику. І якщо сьогодні українське суспільство вже розуміє, що відбувається, принаймні в більшій частині, і протистоїть агресії, і якщо світ стає на наш захист, отже світ не опанований повністю російською пропагандою, то це означає, що в тому протиборстві ми таки зуміли дати здачу. І сьогодні ми робимо дві основні речі. Одна річ – це гасимо локальні пожежі тих проблем, які нам передали наші попередники. А друге – уже виробляємо такі стратегічні напрямні, на основі яких буде будуватися завтра гуманітарна Дякую, політика. Дякую, пане Олександре. Про стратегію в гуманітарній сфері, я сподіваюся, ми ще неодноразово з вами поговоримо в нашій студії. Мусимо завершувати. Нашим телеглядачам нагадаю, що сьогодні гостем студії у нас був віце-прем'єр з питань гуманітарних Олександр Сич. Після короткої реклами ми зустрінемося в цій же студії, будемо говорити про те, що сьогодні відбувалося у Верховній Раді та за її стінами. Не перемикайтесь. Дякую. Добрий вечір. У прямому ефірі телеканалу ТВ триває програма «Сьогодні про головне». Я Сергій Руденко. Говоримо сьогодні про події сьогоднішнього дня у парламенті. Сьогодні парламент призначив нового міністра оборони України, ним став Степан Полторак. А також говоримо про ті законопроекти, які були ухвалені у парламенті, та бійка, яка сталася під стінами Верховної Ради України. Сьогодні до нас у студію завітали Андрій Павловський, народний депутат від «Батьківщини». Вітаю. Віктор Пилипишин, народний депутат України. Валентин Бадрак, військовий експерт, директор Центру підкажіть, будь ласка, дослідження армії, конверсії, там миру, так?
і Єгор Фірсов, народний депутат України від «Удару». Вітаю вас, панове. Отже, що сьогодні відбувалося? Сьогодні було анонсовано президентом внесення кандидатури на посаду міністра оборони України Степана Полторака. Верховна Рада України підтримала ініціативу президента України. Нагадаю, що 12 вересня Порошенко заявив про те, що Валерій Гелетей подав у відставку. Сьогодні ж відбувся марш УПА, який проводила Всеукраїнське об'єднання «Свобода» у центрі Києва. І, власне, люди, які йшли в колоні, потім підійшли до Верховної Ради. І почалася бійка біля Верховної Ради України, коли Верховна Рада України намагалася ухвалити закон про прирівняння вояків УПА до ветеранів Другої світової війни, про надання їм статусу учасників Другої світової війни. Отже, зараз ми подивимося, що відбувалося під Радою, тому що сьогодні вже про це говорять всі засоби масової інформації, російські засоби масової інформації мають картинку, аби продемонструвати і сказати, яка саме хунта у столиці України. Отже, дивимося, що відбувалося сьогодні під Верховною Радою України. Тут пішли в хід димові шашки. Люди у балаклавах кричать «революцію», потім почалися сутички з правоохоронцями. Як повідомив радник міністра внутрішніх справ України Антон Геращенко, з близько 50 осіб було затримано. З'ясовується, що це за люди. Бачите, розбиті вікна, вірніше, в шибках це отвори від куль. Люди стріляли по будівлі Верховної Ради України. Дуже багато коментарів уже з приводу цього. Отже, давайте розпочнемо з сьогоднішніх подій, що відбувалося в Верховній Раді України. Почнемо із призначення, власне, Полторака міністром оборони України. І перше запитання до Валентина Бадрака. Що чекати від зміни керівника Міністерства оборони? Що кардинально зміниться, якщо міліціонер, фактично міліціонер, очолює військове відомство? Ну, я, мабуть, почав би з того, чому відбулася кадрова зміна. Тому що Верховний Головнокомандувач визнав свою кадрову помилку. Це є головним моментом. Не стільки проблема самого Гелетея, якому там запропонували бути міністром, і він став міністром. І потім під тиском фактично і громадськості, і політиків, і експертів він написав рапорт. Але цілком очевидно, що потрібна певна зміна у військовому керівництві, і потрібно будувати сили оборони з ядром в Збройних силах, ядром яких будуть Збройні сили України, і які будуть спроможні надати відсіч агресії зовнішньої, передусім Російської Федерації. Для цього потрібно зробити низку заходів. І чи впорається з цим пан Полторак? Ну, тут важко сказати, але з позитивів. В нього є досвід певний, досвід участі у війні в цій. В нього є підтримка всередині війська, якої не було у Гелетея. В нього більша політична вага, ніж у Гелетея, хоча Гелетея підтримував сам Верховний Головнокомандувач. Тому шанси в нього більші. Чи є в нього досвід? Мені сказати важко, я маю на увазі професійні можливості. Так, він пройшов всі щаблі, і він знає, що таке там рота, батальйон і так далі, як одиниця, як підрозділ. Тому певною мірою в нього є можливості зайнятися і військовим управлінням, і логістикою, і, що дуже важливо, на мій погляд, це мотиваційним пакетом для військовослужбовців, тому що останні події, фактично бунт військовослужбовців Національної гвардії, підказує, підтверджує, демонструє, що терміново потрібно посилювати патріотизм, власне кажучи, мотиваційним пакетом з багатьох. Дуже дивний цей бунт, відверто кажучи, вчорашній. Тобто 500 бійців Нацгвардії прийшли на Банкову в день, коли внесли кандидатуру Полторака на посаду міністра оборони України. Пане Андрію, що це означає? Тобто в Україні з'являється якась контрреволюційна сила, яка намагається штовхнути великі маси вже до зіткнень?
Ну, це ті солдати, які відносились раніше до внутрішніх військ. Разом з тим, там є і об'єктивні причини незадоволення. І ті солдати казали, що їм не дається грошове утримування. Вони переслужили на півроку, після коли їх нібито повинні були демобілізувати. По-друге, вони казали, що вони зовсім не забезпечені на зиму, нема теплих речей і так далі. То, ну, є певні проблеми і в армії, і діючі, і во внутрішніх військах, які стоять в тилу. Це дійсно проблеми, і новому міністру оборони цим треба буде зайнятися. Хоча дивно, дійсно, ті солдати, що прийшли, якраз до його компетенції належали, тому що він був керівником і внутрішніх військ спочатку, а потім керівником Національної гвардії. Виникають питання, ну і виникають питання і до кадрової політики Петра Олексійовича Порошенка, що мені не зрозуміло, чому він в силових структурах саме міліціантам надає таку велику перевагу, що і генеральний прокурор, бувший міліціонер, і от два міністра оборони із міліції прийшли. І ну, два губернатора з міліції, між іншим. Це таки армія, це така складна структура, і треба, щоб людина закінчила академію хоча б генерального штабу. Розумілося, як будується армія, да? Що таке тактика, що таке стратегія, як там керувати полками, дивізіями. А якщо досвіду нема, то от виникають проблеми, ну, варіанти, як коли, під Іловайськом. Там, де... Коли цивільні особи очолюють Міністерство оборони, але, це є в цивілізованій країні. Але всі заступники, країни, командуючи генеральним штабом, як правило, професійні військові. І не в час, коли які де-факто від країна в стані війни. Коли країна в стані війни, звісно, не можна, да, експериментувати, треба, під час війни. Досвідчений генерал, який розуміє, як військову операцію розробити, як і як це, керувати. Це четвертий керівник Міністерства оборони України. Пане Вікторе, що ви чекаєте від нового міністра оборони? І чи здивувала вас взагалі ця кадрова ротація і вибір президента України? Те, що ми міняємо вже сьогодні четвертого міністра оборони, говорить про те, що у нас просто немає генералів. Ну, давайте чесно скажемо. Ну, за виключенням того, що ми приймали участь в якихось миротворчих операціях за кордоном, і в миротворчих операціях з нами керували натовські генерали чи європейські генерали, у нас генералів своїх немає, які здатні сьогодні, умовно кажучи, вести війну. Хоча я вважаю, в принципі, що війна нам не потрібна. І призначення, наприклад, першого міністра, який там за 25 днів здав Крим, третього міністра, який там пробував провести парад в Севастополі, говорить тільки про те, що у нас сьогодні дуже багато популізму, дуже багато непрофесіоналізму. Тому що коли люди публічно, маючи погони на плечах, декларують такі дурниці, це говорить про те, що вони або безвідповідальні, або непрофесійні. Що стосується нового міністра оборони? Давайте виходити з позиції, що ми сьогодні хочемо, щоб був мир. І нам треба мир. Давайте чесно скажемо, в якому стані сьогодні знаходиться армія. І армія до такого стану йшла всі 23 роки. Нам сьогодні, напевно, потрібен гарний адміністратор, тому що міністр оборони в сучасних умовах – це адміністратор. Насправді, воєнні плани, воєнні операції повинен розробляти Генеральний штаб. І можна погодити з тим, що адміністратор в армії, він більше повинен виконувати координаційні дії всередині війська, ніж вести воєнні операції. Як це вдасться півтора року зробити? Ми повинні розуміти, що основну відповідальність сьогодні за те, що відбувається в Україні, особливо на фронті, я інакше це не називаю, я вважаю, що у нас не АТО йде, а реальна війна йде, несе головнокомандувач, це президент України Порошенко. І коли я приймав рішення проголосувати за Полторака, я виходив з позиції, що тут не треба вести дискусії. Президент подав кандидатуру, треба цю кандидатуру підтримати, тому що зараз не час для дискусій обговорювати ту чи іншу кандидатуру. І я вважаю, що нам сьогодні максимально депутатському корпусу, всім політичним силам треба підставити плече новому міністру оборони і допомогти. Якщо він готовий працювати і якщо у нього є хист. Якщо ні, ну буде жалко, якщо ми зробимо нову помилку. Ну, це конституційний обов'язок президенту відповідати якраз за оборону в парламентській республіці. Безперечно, тому очевидно, треба покладатися на вибір президента. Так, пане Ігоре? Ну, президент несе відповідальність. Ну, на самом деле, к
каковы вообще основные преимущества полторака? Во-первых, он показал себя в этот сложный период. Да? Тут нужно понимать, что этот человек, по сути, создавал и юридически, и фактически Национальную гвардию Украины. Национальную гвардию, на которую, по сути, где-то даже и базируется Министерство обороны сейчас. И, насколько я знаю, сталкиваясь там, по крайней мере, в Донбассе, да, в Донецкой области, насколько эффективно показывала себя именно Нацгвардия, когда заходила в те или иные города, в Краматорск, в Славянск, в Красноармейск. И вы знаете, тут, несмотря на то, что у него более-менее хорошее резюме, то, в принципе, я против того, чтобы его сейчас там сидеть нахваливать. Тут нужно подвести черту, и все покажет практика. Все покажет время, через неделю, через две, через три, через месяц мы дадим четкую оценку его работе. Но пока самый главный аргумент в его пользу, то, что он должен прекрасно понимать ту ситуацию, в отличие, кстати, от Галитея, ту ситуацию, которая сейчас идет на фронте. Относительно обеспечения армии и подготовки ее к зиме. Это самое главное, поскольку сейчас, конечно, с этим определенные сложности. Пане Валентине, в історії України вже була Національна гвардія України, власне, і Полторак створює вже Нацгвардію 2. Тобто, свого часу Леонід Кучма, наскільки я пам'ятаю, розформував Національну гвардію України. Тоді генерал Кузьмук керував її. І не тільки Кузьмук. Так, і після Кузьмука там були командувачі, Кухарець, здається, так? От, і, власне, сьогодні з'явилася інформація про те, що Полторак буде і командувачем Нацгвардії, і міністром оборони. Тобто... Це так можна, треба перевірити, чи закон дозволяє суміщати. Бо Національна гвардія – це введення Міністерства внутрішніх справ. Так. А Міністерство оборони – це армія, це різні структури. Взагалі-то, мені здається, що зараз у нас особливий період. Не вистачає координації. Хоча у нас начебто йде антитерористична операція, але всі ми розуміємо, йде війна, у нас зараз особливий період, фактично воєнний час. Яка головна проблема була під час цієї війни? Це неспроможність військового керівництва керувати всією воєнною організацією. В тому числі і гвардією, в тому числі і спецпідрозділами, там, і Служби безпеки, і таке інше. У нас створилася така колізія, коли начебто антитерористичний центр Служби безпеки мав усім керувати, а де-факто керував начальник генерального штабу. Але в мене завжди було таке запитання, якщо так, то як, хто відповідальність? Хто юридично відповідальність? Да, з кого, це якраз призводило до безвідповідальності. Так, з кого запитувати, наприклад, за той Іловайський і так далі. Тому найважливішим питанням сьогодні є одноначальність. І якщо Полтораку це вдасться зробити, то це буде найбільше його, взагалі-то є це його найважливіше завдання. А може це не функція Полторака, а функція президента? Він мав би підписати указ про ставку Верховного Головнокомандуючого і підпорядкувати собі Головнокомандуючого всієї... Про ставку він міг би підписати лише у тому разі, якщо б було введено воєнний стан. А воєнний стан можна вводити лише після внесення змін до закону, тому що там є певні проблеми. І тому військово-політичне керівництво на чолі з Порошенком вирішило, що краще хай все залишається отак незрозуміло. І тим більше, я так гадаю, що воєнний стан він вважав за небезпечним оголошувати, тому що це фактично доводило і західному співтовариству, і Росії, що ми офіційно вступаємо у війну. І це, до речі, була... Ми ж кажемо, що це війна, так назвали б речі своїми іменами. Це була одна з зачіпок Путіна. Якщо б ми вступили офіційно в війну, то ще невідомо, чи... Куди б рухався Путін? Так Путін не так буде рухатись, куди хоче, це тільки ми зможемо нашої армії стримати. Давайте, власне, послухаємо, що говорив сьогодні Петро Порошенко про нового міністра оборони України, власне, як він його характеризував, як його представляв і, власне, на які покладаються здібності та досвід Степана Полторака Петро Порошенко. Степана Тимофійовича охарактеризував би таким чином. Людина з високим авторитетом, в тому числі і серед учасників АТО, великим бойовим досвідом і стратегічним баченням реформування оборонного сектору,
Пригадую і рішучі дії Степана Тимофійовича, коли він разом із спецпідрозділом «Ягуар» очистив від проросійських сепаратистів приміщення Харківської обласної державної адміністрації. Отже, Петро Порошенко сказав такі слова про Степана Полторака. Степан Полторак також сказав про те, яким йому бачиться майбутнє Міністерство оборони, які задачі перед ним стоять. Також давайте подивимося. Я чітко розумію і знаю, що необхідно робити. Для цього мені потрібна час, ваша підтримка і допомога. Для того, щоб створити збройні сили, якими пишалось би український народ. Збройні сили, які були би гарантом неоторканності наших кордонів. Це був новий міністр оборони України Степан Полторак. Однак у нас залишається одне нез'ясоване питання. Питання політичної відповідальності міністрів оборони або керівників Міністерства оборони після того, як вони йдуть з своїх посад. До запитань до Гелетея було дуже багато, зокрема щодо Іловайська. Пане Вікторе, як ви вважаєте, чи мав би Гелетей піти у відставку раніше? Тому що насправді виглядає так, що його відставка дещо запізніла. Принаймні після того, як загинуло кількасот бійців під Іловайськом, нинішня відставка виглядає запізнілою. Під вибори вона як дуже вдало виглядає. Я скажу вам так. Коли ми не можемо визначитись, в якому стані ми знаходимося, куди йдемо, то я розумію, що можна ЦАПа відбувайло зробити з того ж міністра оборони. Давайте визначимось, ми йдемо в НАТО, чи ми залишаємось поза блоком, перше. Давайте визначимось, у нас іде АТО, чи у нас іде війна, друге. Ну, є речі, які треба назвати своїми іменами, а потім вже вимагати від виконавця. В даному випадку ми ж повинні розуміти, що міністр оборони – це виконавець. Рішення повинні були приймати президент і парламент. Якби ми прийняли для себе рішення, тоді можна було покласти відповідальність на міністра оборони. В даному випадку міністр оборони – заручник ситуації по неприйняттю стратегічних рішень керівництвом країни. І це є реальною правдою. Перше. Друге. Якщо ми думаємо, що сьогодні Полторак нам завтра, за 3 місяці чи за півроку зробить мобільну, технологічну, ефективну армію, нам треба себе дурити. Для того, щоб збудувати нам армію, яку розвалювали 23 роки, нам знадобиться не один рік. Тому що це і фінансування, це і технології, це і озброєння. І давайте подивимося на наш бюджет, давайте подивимося, скільки ми можемо виділяти грошей на Збройні Сили. Тому, знову таки, це питання стратегії. Яку позицію сьогодні займе Україна в світовому співтоваристві? Яку позицію займе між НАТО і між Росією? І до чого приведуть розмови чи перемовини, які відбудуться між Порошенко і Путіним найближчим часом. І вже виходячи з цього, ми будемо розуміти реальний хід подій. Тому що виходить так, що у нас дуже багато популізму і непрофесіоналізму, які є сусідами в управлінні державою і при прийнятті рішень. Ну, я веду належне, знаєте, в чому Порошенко на сьогоднішній день? Що він приймає рішення. Навіть якщо він має непопулярні рішення чи неправильні рішення, він їх визнає. І це, напевно, перша людина, яка заявила про те, що армії у нас сьогодні немає. Він не побоявся це сказати. І відставка Гелетея говорить про те, що знову-таки Порошенко не побоявся сказати суспільству, що армії немає і ми повинні йти на, певно, мирні переговори з Росією і про щось домовляти. Питання лише тоді одне. Якщо у нас немає армії, то що ми 23 роки будували і куди йшли військові бюджети? А це вже риторичне запитання. Я от не зовсім би погодився з вами, тому що хоча Порошенко дійсно зробив велику справу, що привів до перемовин з Путіним і до фактично припинення вогню, але все це відбулося завдяки відродженню армії. Завдяки стійкості тих солдатів, офіцерів. І тут, звісно, що це не заслуга там, чи, і не помилка Гелетея. Це просто хвиля патріотизму, яка є і яка допомагає відроджувати армію. Я підтримую тих людей, які кажуть, що сьогодні у нас з'явився шанс. Шанс створити армію. І, можливо, цей кадровий пошук, я, до речі, до нього досить нормально ставлюся, до кадрового. Якщо одна людина, фактично, коли де-факто війна, не змогла впоратися, добре, хай буде інша або третя людина, але це має бути швидко, щоб знайти ту особистість,
того, як ви кажете, адміністратора, я погоджую, що певною мірою адміністратор має бути, яка буде здатна виконати оці дуже величезні завдання, і дуже вагомі і в адміністративному, і в суто військовій площині. Тому що тут без військової площини, без підготовки сил оборони сьогодні до справжньої війни, фактично ми стикаємося з надзвичайним ризиком і десантної операції з боку Росії, і подальшої ескалації конфлікту і агресії Путіна після виборів парламентських, якщо у нас не буде армія готова до справжньої війни. Ну, ваші слова зовсім не протирічать тому, що я сказав. Я сказав, що країна, політичне керівництво повинно визначити стратегію країни, перше і друге. Треба чітко зрозуміти, що поки що війна йде, як кажуть, знаєте, на животі. От наші хлопці на животі витягують армію і витягують фронт. А ми їх посилаємо в певній мірі на смерть без зброї, без техніки, без підготовки. І це є дуже погано. І треба чесно сказати, можна риторично собі задати запитання. Треба воювати, треба захищати батьківщину. Але при умові, якщо це не стосується тебе і твоїх рідних. А давайте запитаємо більшості людей, які проживають сьогодні в країні. Чи готові вони своїх братів, сестер, батьків посилати на війну, на вірну смерть? І це, я думаю, дуже важливо сьогодні для прийняття рішення кінцевого. І коли я кажу про те, що Порошенко в певній мірі взяв на себе відповідальність, коли чесно озвучив ситуацію сьогодні на фронті і в армії, йому треба за це віддати належне. Тому що до цього, в принципі, йшла брехня. Дивіться, ви вже згадали про 17 жовтня. 17 жовтня у Мілані відбудеться великий форум «Європа-Азія», де мають зустрітися лідери двох держав – Володимир Путін та Петро Порошенко. Очевидно, Петро Порошенко покладає великі надії на цю зустріч, бо він сказав, що цього тижня відбудуться якісь кардинальні зміни в ситуації на сході України. Що очікувати від цієї зустрічі, пане Андрію? Ну, ми очікуємо, що якщо і декларувалось припинення вогню, то у нас насправді так буде. Тому що щодня приходять повідомлення, що вбивають наших солдат, є поранені, є жертви серед мирного населення. Ну що ж це якесь таке криваве перемир'я? Ну, та сторона терористична, російські найманці зовсім не дотримуються тих же навіть мінських угод, які їм дуже вигідні, до речі. З іншого боку, я би не хотів, щоб це відбулося якась легалізація чи закріплення такого собі на теренах України Придністров'я номер 2, і це була б така постійно діюча рана, гнойник, який би весь час би проривав би, і весь час би вони тримали як на гачку би через цей Донецьк-Луганськ би Україну, і не дали б нам рухатись би по-справжньому ні в Європу, ні в НАТО. Це зрозуміло, для чого це Путін робить, щоб цим гачком тримати нас. Панове, те, що хоче Путін і про що він думає, також якою реакція має бути української влади, ми поговоримо вже після реклами. Нашим телеглядачам скажу, не перемикайтеся, за кілька хвилин ми повернемося до нашої студії. Добрий вечір. У прямому ефірі телеканалу ТВА триває програма «Сьогодні про головне». Я Сергій Руденко. Говоримо про події сьогоднішнього дня, 14 жовтня. Отже, сьогодні Верховна Рада України призначила нового міністра оборони. Ним став Степан Полторак. Окрім того, біля Верховної Ради України сталися сутички. Невідомі в балаклавах почали битися з правоохоронцями. В результаті постраждали і правоохоронці, і ті, хто на них нападав. Пропоную зараз послухати, що розказав про події, які відбувалися під Верховною Радою України, радник міністра внутрішніх справ Антон Геращенко. Міліція применила силу в рамках предусмотрених законом. От незаконних действий провокаторов пострадало 15 сотрудников милиции. Разбиты головы, переломаны руки, вывихнуты суставы. Не исключено, что за организаторами сегодняшней провокации стояли иностранные спецслужбы Российской Федерации. Окрім того, сьогодні Петро Порошенко заявив про те, що події під Верховною Радою, даруйте, спроба відкрити новий фронт. Про це у Твіттері написав прес-секретар президента Святослав Цегулко. Порошенко сприймає провокації біля Верховної Ради як невдалу спробу відкрити другий фронт в Україні. Міліція нарешті почала діяти. Ми з честю впоралися зі спробою дискредитувати українське військо.
заявив Петро Порошенко. Отже, що сьогодні відбувалося під Верховною Радою? Тобто це була свідома провокація, чи це випадкова була бійка? Судячи з тих кадрів, які вже обійшли абсолютно всі телеканали, там були організатори, були певні сили, які провокували на сутички. Отже, пане Єгоре, потім пане Андрію. Так. Ну, ви знаєте, на самом деле я скажу откровенно, я очень так с позитивом даже отношусь к вот этим общественным давлениям, которые так или иначе там давят на этот парламент особенно, но там очень есть тонкая грань, да, то, что проходило сегодня, я убежден, что там были действительно много провокаторов, и я понимаю, с какой стороны эти провокаторы пришли, да. Я помню тот формат общественного давления, когда давили на то, чтобы принят был в первом чтении закон об антикоррупционном бюро. Я помню, как давили, даже когда жгли шины, чтобы был принят закон о люстрации. Но когда давили сейчас, да, с применением огнестрельного оружия, обстреливали окна, я убежден, что это было такое явно провокационное давление. Я приехал сюда к вам на эфир с Хрещатика, а там была хода сейчас. И я, там было очень много людей, не знаю, 10 000, 10-20. Я наблюдал ситуацию, как некоторые ребята бросали дымовые шашки и петарды прямо в машины и кричали «Слава Украине!». И как активисты, большинство активистов, их в этом пресекли быстренько, ну, чтобы они не совершали эти провокации. И я убежден, что сейчас в их составе, да, вот в этом 10-тысячном, 20-тысячном, эти провокаторы, я убежден, что это пророссийские провокаторы, они там и есть. Поэтому мое мнение однозначно за этим. Вот общественное давление – это очень хорошо. Особенно в этой ситуации. Я прямо иногда, знаете, мне хотелось к некоторым моментам, когда там забрасывали помидорами некоторых представителей парламента, мне прям хотелось присоединиться к этому, да. Но когда это перерастает, ну не то чтобы в радикальное, какое-то, ну совершенно нецивилизованные методы, это однозначно омерзительно и очень плохо. Нашим телеглядачам я нагадаю, що ми проводимо смс-опитування, ми питаємо у них, що вони думають про сьогоднішні сутички під Верховною Радою. Варіанти відповідей на запитання: народний протест, провокація, рука Кремля, випадковість. Насилайте свої смс-повідомлення за телефоном 067-215-66-66. Отже, пане Андрію, про ситуацію, яка складалася біля Верховної Ради України. Вчора, як ми вже згадали, було 500 бійців Нацгвардії на Банковій. Сьогодні якісь невідомі люди намагалися атакувати і Верховну Раду, і правоохоронців на вулиці Грушевського. Чи є це випадковістю, чи все-таки хтось намагається привернути увагу, вірніше відвернути увагу зі Сходу і перекинути увагу на Київ, аби розхитати ту ситуацію? Ну, мабуть, і таке є. З іншого боку, існує версія, що сьогодні в провокаціях під Верховною Радою брали ті самі люди, що організовували і робили це 1 грудня минулого року. Да? Що там задіяні так звані братчики Діми Карчинського, відомого провокатора вже давно професійного. Але справа в тому, хто фінансує Дмитра Карчинського, його братчиків, то на той бік вони і провокують, скажімо так. Це треба з'ясувати, чи там дійсно є вплив російських спецслужб, щоб розхитати, дестабілізувати ситуацію. З іншого боку, я згадав, що якраз там днів за 10 до того президент збирав голів силових структур, голову уряду, парламенту і попереджав про ці провокації. Ну, з іншого боку, значить, якась інформація там від розвідки, якісь інших структур була, що це буде. Ну, якщо вона була, так якраз завдання правоохоронних органів зробити так звану профілактику і не допустити їх. Да? Можна було зранку організаторів там десь притримати, заарештувати і не дати їм це вони зробити. Але чомусь не зрозуміло. Да, але вже зроблено по факту, після того, як відбулося. Але ж можна було не допустити. Якраз робота професійних, класних правоохоронних органів в тому, щоб не допускати злочину, не допускати провокації, да, не допускати, не доводити до цього. А це воно не відбулося. А щодо другого фронту, скажу, що
самі по собі вибори, це є другий фронт, да? Тому що вибори – це завжди політична війна, тим більше в парламент, всіх проти всіх, бо кожна партія, кожен депутат хоче розказати, і кандидат, що він краще інших, іноді використовують в цій боротьбі і нечесні, і брудні методи. Просто і це теж це... дестабілізує в країні, в якій йде війна, проводити вибори, ну це теж це другий фронт питання. Може погано позначитись насправді на парламентських виборах, власне, про що я хотів запитати пана Віктора. На ті ж вибори вплине так само. Тому що за 12 днів до проведення парламентських виборів починається дестабілізація ситуації в центрі столиці. Чи це несе якісь певні загрози, ризики для парламентських виборів, тому що тут Центрвиборчком, власне, тут основні органи влади, виконавчої і законодавчої влади. Чим це загрожує для стабільності України? Ну, по-перше, я б хотів, щоб ми інколи були не тільки політиками, а ще й державниками. Тому що ми зараз більше обговорюємо питання з політичної чи ідеологічної якоїсь сторони. Давайте чесно скажемо, що відповідальність за те, що відбулося під парламентом, несуть організатори цих акцій. Вони повинні забезпечити порядок. Ми знаємо, хто були замовниками, організаторами цих акцій. Це були політичні сили, українські політичні сили, які називають себе патріотами. І вони зобов'язані були забезпечити порядок. Якщо вони цього зробити не можуть, хай не проводять акції. Це перше. Друге. Коли ми говоримо про те, як про громадськість давить на парламент, щоб приймати рішення і так далі, ви знаєте, ну, ми в яке ми століття чи тисячоліття хочемо повернутися. Я розумію, коли був громадський протест, після того, як побили студентів і мільйон киян вийшли на вулиці, там не було ні одного побитого, там не було розбитого нічого. Люди вийшли з протестом. А це, скажіть мені, вийшли якісь молодчики, декілька сотень, б'ють вікна в парламенті, б'ють міліціонерів. Ми говоримо, що ми обрали нову владу. Ви хочете перебирати нову владу кожен місяць? Чи може парламентські вибори кожні 3 місяці робити? В країні країні сьогодні потрібна стабільність. Країні потрібен мир і країні потрібна сильна влада. Анархія, та, яка сьогодні відбувається на вулицях, це не є громадянський протест. Тому що більша частина населення сьогодні працює. З тривогою думає про те, що йде війна. Думає про мир, думає про роботу. А в нас молодчики 9 місяців після лютневих подій, не зрозуміло, за рахунок чого живуть, ходять в балаклавах по вулицях, б'ють з палицями і вже навіть зброєю, і диктують суспільству свою волю, диктують парламенту і розказують парламенту, як він повинен приймати рішення і закони. Ми в яку країну йдемо? Це демократія така? Нам так дуже подобається? Я вважаю, нам потрібен терміново мир і стабільність, і влада повинна бути владою. Всі, хто сьогодні приймали участь в цій бійні, повинні бути самим жорстоким образом покарані. Досить вже гратись в демократію. Демократія – це відповідальність в першу чергу. Дякую. Пане Валентине. Я лише додати хочу до цього, що насправді вибори – це шанс, для, в тому числі для Володимира Путіна. Для того, щоб завести сюди величезну кількість, якомога більше, прокремлівських сил. Людей, які такі, як їздили до нього на поклон 24 відомих депутати. В той час, коли президент України був у Вашингтоні. Тому я абсолютно не виключаю, що за цими провокаціями стоїть якраз Кремль. І тому що ще одна причина, чому Путін припинив військові дії, не тільки тому, що він вивчав реакцію західного світу, вона і так була млява, вона і так була така спокійна, він міг співчуття. Да, він міг насправді рухатися і пробувати коридор, да, пробувати коридор до Криму. Але єдиним аргументом це було дуже велика кількість втрат росіян. І мені здається, що Путін вирішив використати цей шанс, спробувати зрушити дестабілізацію зсередини. Тому мені здається, що тут небезпека є проросійська. Тут, звісно, що в мене зараз немає якихось доказів. Ну, от затримали 36 да. чоловік, хай міліція, прокуратура розбереться, хто я це люди. Я погоджую, що треба відповідальність. Хто їх фінансував? Я хотів би на що наголосити. Ми повинні зрозуміти, ми живемо в глобальному світі. Завжди на території нашої країни будуть працювати наші противники. Чи з Заходу,
чи з Сходу. Завжди це буде. Завжди будуть працювати спецслужби. Завжди будуть певні провокатори. Але коли країна буде економічно сильна, коли влада не буде корумпована, а буде професійна, тоді нам вдасться з цими провокаторами боротись. А поки отака анархія в країні, у нас завжди будуть бити. Під, а незалежно від якого, під якими лозунгами бути, демократичними чи антидемократичними, нам треба терміново робити сильну державу, нам треба обирати сильну професійну владу. Ну, між іншим, про корупцію. Да, якщо можна, один тезис. Ви знаєте, я був повноцінним учасником событий на Майдані, і я був повноцінним свідетелем того, що проходило в Донецьку весною. І от, коли я из окна смотрел на происходящее, мне это очень сильно напоминало действительно события в Донецке, когда несколько сот человек, вооруженные, с дубинками, с палками, в масках, абсолютно нецивилизованно пытаются захватить, убить, обстрелять и так далее. Что в корне отличается от событий на Майдане, где была тотальная самоорганизация, где была невероятная, такие, знаете, нормы сами люди себе создавали. И вот исходя из этих сравнений, я уже исхожу из того, что там действительно есть то, что происходило в Донецкой области. Тобто фактично провокация. Так? Абсолютно верно. Ви згадали, пане Пилипишин, про антикорупційне законодавство, взагалі про те, що потрібно боротися з корупцією. Сьогодні пакет антикорупційних законів Верховна Рада ухвалювала. Сьогодні було ухвалено рішення про створення Національного антикорупційного бюро. Давайте подивимося, власне, чим буде займатися нова структура в Україні. Отже, як буде працювати Національне бюро антикорупційне? Буде протидіяти кримінальним корупційним правопорушенням, які становлять загрозу національної безпеки. Центральний апарат, 7 територіальних управлінь та 700 співробітників. Отже, займатиметься досудовим розслідуванням таких злочинів, як привласнення, розтрата майна або заволодіння ним шляхом зловживанням службових становищ, протиправне заволодіння майном, легалізація доходів, одержаних злочинним шляхом, ну і низка інших, власне, злочинів, в тому числі і скоєних високопосадовцями, народними депутатами, депутатами обласних рад, прем'єр-міністром, членами Кабінету міністрів та заступниками міністрів, ну і цілою низкою високопосадовців. Власне, сьогодні ж Верховна Рада ухвалила антикорупційну стратегію на 2014-2017 роки. Однак, уже говорячи про Національне антикорупційне бюро, я згадав, що в Україні, власне, було подібне бюро, воно називалось Національне бюро розслідувань, воно було утворено за часів президента Кучми і очолював його Василь Дурдинець. Був указ про створення цього Національного бюро розслідувань, але воно не почало працювати. Тобто, фактично, це та ж сама ідея, яка лише запроваджена законом України, а не указом президента. Чи є взагалі шанс у нас побороти корупцію, тому що корупція – це, мабуть, не менше, скажімо так, загроза національної безпеці, аніж війна з Росією? Якщо можна, я вам, як людина, яка закінчила юридичний вуз ще в радянський час і працював у слідчі, можу вам сказати, що ми до цього часу працюємо по кодексам, які українські РСР були прийняті в 61-му році. І хочу вам сказати, що при Радянському Союзі, радянській Україні було тільки КГБ, і МВД. І цих органів було достатньо, щоб такої корупції, як сьогодні в Україні була, є, не було. Тому ті закони, які в 61-му році, достатньо добре працювали і не дозволяли бути корупції. Тому давайте виходити з того, що потрібна політична воля і повинно бути бажання боротися з цією корупцією. А в принципі, достатньо було встановити контроль за видатками, за розходами всіх чиновників, правоохоронців і політиків. І я думаю, цього було б достатньо. Добре, ми прийняли антикорупційне законодавство, ми створили національне агентство. Побачимо, що буде. Тут питання лише в тому, хто буде контролювати тих, хто має бути під контролем. А судді хто? Так, повинна бути система. Це повинна бути система. Якщо б ми, давно можна було б встановити контроль за видатками всіх політиків, чиновників, правоохоронців. Давно. І це дуже легко робиться. Я, наприклад, пропонував варіант. Давайте за останні, не будемо ці ілюстрації ідеологічні, політичні проводити. Давайте візьмемо за останні роки видатки всіх чиновників, політиків і їх сімей, членів їх сімей. І хто на протязі 3 днів офіційні декларації не принесе на ці видатки,
повинен бути звільнений на 10 років і не працювати у владі. Тут не треба було б люстраційних комітетів, тут не треба було б людей залучати. Все б зробив би комп'ютер. Все б зробив би комп'ютер, тому що машини можна перевірити, хто які купував, квартири можна перевірити, дачі можна перевірити, хто куди літав, перевірити. Основні видатки, витрати людські можна було прорахувати. Основні. На 90% можна все прорахувати. Але чомусь не пішли. А чому не пішли? Напевно, тому що боялись, що хтось попаде, а з комп'ютером домовитись не можна буде. Пане Андрію, як ви вважаєте? У нас найкращі програмісти в Україні, я думаю. Що робити з тотальною корупцією в Україні і як її подолати? Тому що це питання номер один. Якщо влада і, скажімо так, силові відомства не будуть цим займатися, то дуже швидко цим займуться зовсім інші люди, які будуть приїжджати і дивитися, хто як живе, і створювати свої декларації за тим, що вони бачать. Згоден з вами, це болюча проблема, друга після війни. І дійсно треба владі мати силу, волю, бажання цим займатися. В якій формі, чи це буде займатися антикорупційне бюро, чи по-іншому цей орган буде займатися. Щоб було б достатньо було прокуратури, щоб вона професійно виконувала свої обов'язки, боролася з корупцією. Ну, це вже залежить від кожного з нас. В тому числі, як ми будемо тиснути на влади, не допускати і не приймати самі от, громадяни, коли ж хабаря дають, то вже хтось здає, да, провокує чиновника його взяти. Тут пов'язана система, тут комплексне рішення треба. Пане Володимире, я не можу казати про корупцію взагалі, але наш центр досліджень армії, конверсії та роззброєння разом з НАТО досліджував, виконував протягом року дослідження щодо корупції в оборонній сфері. І трапляються такі дивні речі, от я зараз один наведу приклад, але загальне питання – це відповідальність. Питання відповідальності, одразу кажу, питання відповідальності хоч кого. От дивний випадок. Міністр оборони був Юрій Єхануров колись. Його звільнили за поданням прем'єр-міністра Юлії Тимошенко, звинувачуючи у корупції. Потім, незрозуміло, не було ні розслідування, нічого. І в мене тут виникає запитання, чи був пан міністр Єхануров корупціонером? Якщо ні, то тоді це наклеп з боку прем'єр-міністра Юлії Тимошенко. Якщо да, то мало б бути якісь речі, відповідальність. Ну, знову ж таки, ми казали і про прокуратуру, і про... Тобто правоохоронні органи. За весь цей час ніхто як не був працює, хто їх контролює. Я ж вам сказав, якби був контроль за видатками, ти можеш тоді корумпувати скільки хочеш. Але коли ти нічого собі дозволити купити не можеш, сенс втрачається, розумієте? Ну ти не будеш всі зберігати гроші в підвалі чи в сейфі тільки. Світ давно вже пішов цим шляхом, контролює всіх політиків, чиновників по видаткам. І проблема ця на 90% вирішується. І притягує до відповідальності. І притягує. Якщо ти не можеш пояснити там, звідки в тебе гроші на машину чи на квартиру, тебе просто звільняють і навіть не розмовляють, звідки ти ці гроші взяв. Все. Дуже просто, дуже легко. Пане Єгоре, будь ласка. Ну, ви знаєте, я полгода працюю депутатом парламенту, да? І я за ці полгода зрозумів, що далеко не все опирається в закони, а в першу чергу все опирається в політичну волю. Закон – это алгоритм, закон – это процесс. Но если нет политической воли исполнения закона, то закон не будет никогда работать. Вот мы сегодня приняли, у меня в портфеле лежит большущая пачка этих документов, большущая пачка этих законов. Юридически это великолепный нормативно-правовый акт, над которыми работали, я уверен, больше сотни юристов. Да? Практически, я думаю, что все будет видно после выборов. После того, как сформируется новый парламент, новое правительство. И для реализации этих документов, очень важных, принятых сегодня, должна быть банальная политическая воля. И я убежден со своей стороны, что она будет, но все покажет время. Ну, подивимся, какая практика застосування буде. И я думаю, что через декілька місяців можно уже буде перші об'єктивні оцінки. Ну, чому я, власне, згадав Національне бюро розслідувань? Тому що цьому Національному бюро розслідувань вже 15 років. Це 97-98 роки. Не було волі, не було політичної волі. Ну, воно ж не працювало. Не працювало. Я хочу сказати ще питання про це Національне бюро розслідувань і слідчий комітет. Що, знаєте, в якому році? Я працював слідчим з 85 по 88. Про це питання ще починалось, піднімалось в 86-му році, я вам хочу сказати. В 86-му році.
Сьогодні ж Верховна Рада України позбавила прокуратуру функції загального нагляду. Перед голосуванням президент Порошенко заявив, що такі функції надав прокуратурі ще Сталін, і вони не відповідають європейським нормам. Що у нас змінюється з ухваленням цього закону? Тобто, що прокуратура зможе робити, а що не зможе робити? Панове депутати. Ну, дійсно, це не європейська практика була, що прокуратура займалась загальним надзором, слідством. Да? Справа прокурора, в першу чергу, представляти інтереси держави і захищати в судовому розгляді. Ну, інше, так скажемо. Тобто, приватне життя прокуратура в бізнес тепер не зможе втручатися? Скажемо так, після прийняття цього закону, прокуратура повинна більше буде контролювати виконання законів, а не втручатись в оперативну і операційну діяльність, в першу чергу бізнесових структур, та в тому числі в життя людей. От і все. Це саме головне і дуже важливе. Ви знаєте, я смотрю, у нас мало остається времени. Тут, на самом деле, цілий ефір можна було дискутувати по цьому закону, тому що дуже сильне содержання там. Основна, как бы, основна логіка, якщо вкратце, цих законів. Перше, у нас дуже багато правоохоронних органів, які займалися боротьбою з корупцією. По факту, вони не боролися з корупцією. Це МВД, СБУ. Возглавляли. Абсолютно вірно. Убираємо з них, зі всіх, цю функцію віддаємо антикорупційному бюро. Другий момент. Если раньше прокуратура надзирала как полицейская такая система за всей государственной сферой, могла сделать здесь проверку, здесь проверку, здесь проверку, то сейчас этого не будет. Сейчас это европейская практика, и проверки будут делаться только по, скажем так, по в условии заявителя. Условно говоря, вы заявляете, я прокуратура в таком случае проверяю на предмет законности или незаконности этот процесс. Вот если так. Но это если очень кратко, потому что там очень содержательные документы. Дякую, дякую, панове, за розмову. На жаль, час нашої програми добігає кінця. На сам кінець я хотів би оголосити результати смс-опитування. Ми проводили смс-опитування, запитували наших телеглядачів, що означають сьогоднішні сутички під Верховною Радою України. Отже, 54% вважає, що це провокація, 33% вважає, що це рука Кремля, 11% вважають, що це народний протест, і лише 2% вважають, що це випадковість. Ось такі результати опитування, ось що думають наші телеглядачі з приводу тих подій, які відбувалися сьогодні, 14 жовтня, під стінами Верховної Ради України. Після короткої реклами на нашому телеканалі «Новини» ми з вами зустрінемося вже завтра о 19:30 у черговій програмі «Сьогодні про головне». З вами був Сергій Руденко. Дякую, панове, за участь у програмі. До побачення.